Днями командир 118-ї окремої бригади територіальної оборони полковник Анатолій Стуженко зібрав за круглим столом друзів-волонтерів. Як повідомляють у дописі на сторінці підрозділу, зібралися представники понад 30 волонтерських об'єднань та організацій, підприємці, депутати міськради, керівники установ та просто волонтери, які впродовж року допомагали військовослужбовцям. Комбриг Стуженко подякував кожному волонтеру та вручив сувеніри із символікою Черкаської бригади територіальної оборони. Обговорили нагальні потреби підрозділів та окреслили шляхи їх вирішення. Також під час зібрання провели громадські слухання стосовно присвоєння бригаді почесного найменування. Як зазначається у дописі, усі друзі 118-ї бригади підтримали пропозицію почесної назви – 118-та окрема бригада імені отамана Лютого Лютенка. Кому цікаво, що це за отаман, можуть перейти за посиланням у першому коментарі під цією публікацією у Фейсбуці. А ще до п'ятиріччя створення Черкаського ТРО бригада відкриває збір на 5 тепловізорів. Нашій 118-й бригаді цьогоріч виповнюється 5 років. І в честь цього ми хочемо зібрати кошти на 5 тепловізорів. Командир 118-ї бригади, полковник Стуженко Анатолій Ільич. Бригада територіальної оборони 118-та на сьогоднішній день стоїть на перших рубежах захисту держави, виконує свої обов'язки. Але якщо ви нам надасте прибори ночного бачення, тепловізори, мавіки для ведення розвідки, ми станемо ще міцніші. Станемо ще далі бачити, краще будемо знищувати ворога. Слава Україні!